Вітаю в ефірі новини на Суспільному. У студії з вами Гордій Єрмак. 9 жовтня 2018 року сталися вибухи боєприпасів на військових складах поблизу Ічні. Пройшло рівно два роки. Зараз більше 40% цивільних працівників 6-го арсеналу, що поблизу Ічні, мають скоротити до кінця листопада. Про це сказала голова профспілки працівників арсеналу Валентина Однолько. У Генштабі Збройних сил України Суспільному повідомили, що військову частину реорганізовують і завершити це мають до кінця листопада. Що про це кажуть її співробітники – дивіться далі. 36 років проробила на оцій базі. Оте і всі снаряди, що летіли, я їх усе знаю, я їх ремонтувала, доремонтувала скаліка. У свою обідню перерву працівники військової частини вийшли на прохідну. Розповідають Суспільному, що до кінця листопада цього року мають скоротити більше 40% цивільних працівників 6-го арсеналу, що поблизу Ічні. Із 245 посад повинно залишитися тільки 140. У березні місяці 2019 року ми вже пережили одне вивільнення працівників, де до 70 працівників військової частини було вивільнено, так як цех по ремонту боєприпасів був розрушений. І вивільнилися працівники відділу зберігання, тому що втратилось майно від вибухів. Після вибухів на складі боєприпасів Міністерство оборони обіцяло, що трудовий колектив буде збережений, розповідає Валентина Однолько. Нас попереджали, що буде реорганізація. І, звичайно, ми налаштовані на те, що повинна бути реорганізація якась і реформування Збройних сил. Але не в такому вигляді. Хочемо, щоб наша військова частина залишилась окремим військовою структурою, яка буде виконувати завдання по забезпеченню боєздатності нашої країни. На території військової частини люди винаймають житло. Кожен має тут квартиру. Окрім усіх квартир в житлових будинках, люди не мають нічого. Якщо у нас скоротиться військова частина, люди залишаться тут на призволяще. Якщо тут не буде працівників, не буде військовослужбовців, ми не впевнені в тому, що до нас будуть їздити автоперевізники. Яке сокращення, коли зараз таке в країні робиться війна? Для чого це сокращають? Зараз наоборот їх треба, наоборот оборонну способність, наоборот це все треба піднімати, наоборот. Мало того, що бази позрівалися по всій Україні. І ще давайте посокращаємо людей. Це до чого ми доходимо? Ставте якісь заводи. Ні, значить, ремонтну техніку сюди заганяйте. Будемо ремонтувати техніку. Люди на все здатні. Ну цього робити не можна. Часті зараз ні в якому випадку трогати не можна. Інформацію про реорганізацію військової частини поблизу Ічні Суспільному підтвердили у Генштабі. Військова частина А1479 залишається, але змінює свою організаційно-штатну структуру із зменшенням чисельності особового складу як військовослужбовців, так і працівників Збройних сил України. Організаційні заходи сплановано з терміном виконання до 30.11.2020 року. Частина військових будуть переведені по других частинах, а що нас найбільше хвилює, це те, що будуть гражданські цивільні посади скорочуватися. Іменно людей, які задіяні із навколишніх старостинських округів, це село Дзюбівка, Будянська сільська рада, Сеськівська старостинський округ. Оці населені пункти, люди, які працюють у цій військовій частині, залишаються без роботи. Військовий експерт Михайло Жирухов каже, реорганізація – це необхідність. З економічної точки зору для пересічного громадянина, так, це втрата робочих місць, це втрата бюджету обласного, але з військової точки зору це необхідність, яка рано чи пізно буде реалізовуватись деякими етапами. Це радянський спадок, і якщо ці реальні шаги, там вони, які вибудовані нові склади, і це просто переноситься зброя, яка на Ічнянський складав на ці склади, ну це можна тільки в плюс. 13 листопада на сесії Ічнянської міськради депутати мають прийняти звернення до президента України щодо недопущення скорочення працівників або ж передачі усієї території з інфраструктурою та військовим містечком на баланс ОТГ. Наталія Гоман, Анастасія Лоза, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.
Згорілі вщент будинки, пробиті снарядами паркани і покинуті подвір'я. Так сьогодні виглядає Августівка – село, яке одне з найближчих до ічнянських складів. Через 2 роки після вибухів складів з боєприпасами Суспільне подивилося, як живуть люди у найближчих селах. Що їх примусило повернутися та чи почуваються вони у безпеці тепер? Більше розкаже Дар'я Янушкевич. І оце таке розбомбили, розбили все. Зайти у свій будинок Віра Чарупа може тільки так, боком. Це все – наслідки вибухів. Двері деформувалися і повністю не відкриваються. Я так не пройду, а боком отак. Я казала, як я вмру, як ви будете виносити мене? Я не знаю. Це криша, воно ж теж гнуло, це сюди движеться, воно скоро впаде все. Живе жінка сама, а робити ремонт – нікому. Рівно 2 роки тому, коли горіли склади зі зброєю, Віра Чарупа цілісінький день провела ось тут, у погребі, серед картоплі. Я тут, а зять отут на ящиках собі. Тоді не було ж холодно, так у мене то такий ти, що картоплю вкривала, щоб на зиму не померзла. Так він одно взяв, а я друге. Каже, о, оце тепліше, так пороздіване ж вибігли. Августівка – одне з найближчих сіл до ічнянських складів з боєприпасами. Пробиті снарядами паркани, згорілі вщент будинки. Нагадують про те, що сталося 2 роки тому. 9 жовтня 2018-го о пів на 4-ту ранку на складі боєприпасів пролунали перші вибухи. В зону ураження потрапили Ічня та 30 населених пунктів в радіусі 16 кілометрів від складів. Евакуювали 12,5 тисяч людей. Звідси до території військової бази дорогою 3 кілометри, навпростець не більше 500-700 метрів. Снаряди буквально летіли над головами, пригадує Олександра Квач. Жінка після вибухів повернулася жити до Августівки та той день досі згадує зі сльозами. Сидимо в погребі і чуємо, що через 40 минут, через 40 минут усе летить. Шихвер летить, вікна летять. Снаряди летять. Це його не можна передати і пережити його не можна. Наслідки того дня жінка відчуває і тепер. Після вибухів у її чоловіка через нервовий зрив відмовили ноги. Посидіть у погребі 12 часов. Ви що, так і рвалося? Це страшне. Ніхто цього не пережив, то не повірить, що це таке було. Дід ногами не встає, лежить, і я мучуся над ним. 2 роки вже мучуся. Да не буде нас вообще, як ще повториться. Ніні Лободі після вибухів замінили вікна у будинку і дали шиферу перекрити дах. Все інше, а це діри і тріщини у стінах, 2-й рік відновлює сама з родиною. Зараз оздоблює дачний паркан. Для цього вже зібрала 50 тисяч пластикових кришок, з яких більше 4 тисяч вже у роботі. Після зривів там іще димить, там іще таке... Не дуже все хороше. І така, знаєте, така тоска мене взяла. Я вперше його зробила собі собачку. Кажу, будеш стерегти, щоб тут більше ніяких неприємностей не було. Дар'я Янушкевич, Роман Репа. Новини на Суспільному. За добу в області 170 людей захворіли на коронавірус. Найбільше випадків зафіксували у Чернігові – 106 чоловік. Загалом по області госпіталізували 38 людей. Одужали за добу 52 людини, з них 14 перебували на госпіталізації. Загалом на Чернігівщині 5246 людей інфікувалися коронавірусом. З них одужали 2557 пацієнтів, 85 людей померли. За добу обласний лабораторний центр провів 870 ПЛР-досліджень та 1219 ІФА-тестів. Це всі новини на цю годину. Більше розкажемо вам о 19-й. Тоді й побачимось.